Якщо Зеленський відчує, що мої знання, досвід чи допомога когось, порада і членів команди потрібні, він знає, мій телефон набере. Я не хочу, щоб ми всю розмову звели до моєї оцінки Слави Вакарчука. Бо комусь на стіл покладуть 1 000 000 гривень і буде голосувати, як скаже який-небудь, от той, хто йому заплатив. Тобто немає такого, щоб зараз пропутінські сили утворили більшість. Все, що ми говоримо, воно ж нікуди не дівається. Да? Вітаємо глядачів «Політека онлайн» каналу «Без цензури». Сьогодні спілкуємося з лідером партії «Громадянська позиція» Анатолієм Гриценком. Анатолію Степановичу, вітаю вас. Вітаємо глядачів «Політека онлайн» каналу «Без цензури». Сьогодні спілкуємося з лідером партії «Громадянська позиція» Анатолієм Гриценком. Анатолію Степановичу, вітаю вас. 18 серпня 2018 року ви у себе на сторінці у Фейсбуці зробили наступний допис. Я його процитую. 24 серпня йдемо родиною на концерт гурту «Океан Ельзи». Квитки вже купили. Святослав Вакарчук – талановитий музикант і яскрава творча особистість. Громадський діяч, якому довіряють і думку якого шанують багато людей в Україні. Ви часто питаєте, чи знайомі ми, чи спілкуємося зі Святославом Вакарчуком, чи будемо об'єднувати зусилля на виборах. Моя відповідь – так, бо від об'єднання широкого кола порядних людей зараз залежить майбутнє країни. 24 червня вже цього року на одному з телевізійних ток-шоу ви Святославу Вакарчуку сказали «Нєхрен йти в парламент і уряд». Анатолій Степанович, я так розумію, що на концерт гурту «Океану Ельзу» ви вже не підете? Ну, зараз не до концертів. Насправді вибори вперше в липні, такого ще ніколи не було. І ніхто не знає. Я думаю, люди всі стомилися від того, як вони відбудуться. Тому що це період, хтось завершує навчання, хтось поступає, хтось вирощує, хтось відпочиває. Тобто непроста ситуація, і кожна хвилина лічена, щоб зараз танцювати чи ходити на концерти. Це перше. Друге, ну, те, що ви цитували, бачите, от все, що ми говоримо, воно ж нікуди не дівається. Да? Це я, до речі, і своїх дітей вчу, що все, що ви пишете десь там в мережах, навіть якщо ви його видаляєте, його потім все одно хтось відновить. Тому берегіть честь молоду, як кажуть. Ті слова були правильні тоді. І було сподівання, що справді можна було об'єднатися і перемагати на президентських виборах. Ну, Слава дуже-дуже довго визначався, так і не визначився. Врешті-решт не пішов на вибори. Очевидно, зараз жалкує, але то його історія. От. А те, що ви сказали, що ну, із різких слів, ну, я скажу відверто, вони були тоді заслужені. Я вважаю, що якщо ти претендуєш на пост прем'єр-міністра, а Святослав Вакарчук про це заявив, значить, треба не обмежуватись загальними гаслами, загальними фразами, такого в нас багато, а говорити конкретно про механізми, про цифри, про показники, про перспективи життя країни. Уявіть себе, вас обрали прем'єр-міністром, вам 15 вересня треба вже внести відстой проєкт бюджету. Бюджет на 2020 рік. А це означає, має бути тверде розуміння пріоритетів державного фінансування, закладених туди можливостей, щоб не просто бюджет був, знаєте, там, трильйон з лишнім, який кудись розподілиться. Народу від того ні холодно, ні жарко. А я хочу, щоб новий прем'єр абсолютно чітко виходив і говорив, от завдяки цим бюджетним механізмам, пов'язаним з нашою політикою, з його політикою як прем'єра, митним, регуляторним і іншим механізмом, наприклад, ми створимо у 2020 році 900 тисяч нових високотехнологічних робочих місць. Не самі буквально створюємо, уряд створює тільки в державному секторі, а будемо стимулювати створення. І тоді це буде видно. Полтавщина – 50 тисяч, Харківщина – 70, Волинь – там 40 тисяч. І тоді всі державні адміністрації, керівників яких призначає президент за поданням уряду, вони будуть займатися не рекламою чи пропагандою, неважливо, «Слуги народу», чи, як раніше, БПП, чи «Голосу», чи «Громадянських позицій», а будуть створювати, стимулювати і звітувати. Для цього треба говорити предметно, якщо ти претендуєш на пост прем'єр-міністра. Якщо ти говориш тільки загальними фразами, люди їх наїлися. І тому я сказав, що загальними фразами нема чого йти ні в парламент, ні в уряд. Можливо, трошки різко, але це справедливо, це торкається кожного і всіх. От. Тому в вашій студії інколи бувають члени нашої команди, я підбирав їх так, щоб вони знали, в якому комітеті будуть працювати. Які законопроекти принесуть, вже написані. Або якщо підуть в уряд, що вони будуть робити там.
У нас немає в країні зараз зайвої хвилини, секунди в державній машині для того, щоб швидко змінювати ситуацію. Бо дуже великі у людей сподівання. Анатолій Степанович, а от наразі Святослав Вакарчук для вас – це хороший співак, який збирає стадіони? Це політичний опонент або політичний союзник? Він для вас хто? Ну, дотепер він був в статусі рок-музиканта. Він так себе позиціонував, і я віддаю належне, він там відбувся як людина, як особистість, і його справді шанують. Ну, я не можу сказати, в усьому світі, можливо, там десь Африка, Азія, чи десь в Індонезії, там, чи десь не дуже його чула, але принаймні той простір, який сприймає от цей стиль музики і мову відповідно, я думаю, що він отримав гідне визнання абсолютно. Те, що торкається політика, він вже був в політиці, він бувалий депутат. Ну, там він себе не проявив. Ні законодавчим ініціативою, ні чимось іншим. І зрешті кинув та й пішов. Як зараз буде, я не знаю. Я йому бажаю успіху як людині. Якщо він вирішив реалізувати себе в цій площині, нехай себе реалізовує. Але для того потрібна буде позиція, яка підкріплена числами, обрахунками. Люди вже не хочуть просто чути загальне гасло. Ви кажете, що... От і все. Якщо це відбудеться, якщо таку команду він приведе, ну, значить, це буде нормально, будемо працювати. Чи ми опоненти зараз? Так, ми опоненти. Ми ж йдемо, іде 22 партії йдуть на вибори, і кожна хоче донести свої слова, своє бачення, свої підходи до людей. Доносить наша партія «Громадянська позиція», наша команда доносить. Команда Вакарчука, Зеленського, інших. Тобто тут ми опоненти, це правда. От ви кажете, що Вакарчук у свій час кинув і пішов з Верховної Ради. Ви працювали на той час в одній фракції. Він не хотів працювати, він зрозумів, що це не його. Які були причини і мотиви його тоді піти? І чому він вирішив піти знову ж туди, вдруге? А можна я відповім нестандартно? Давай. От правда, я не хочу, щоб ми всю розмову звели до моєї оцінки Слави Вакарчука. Мабуть, коректніше, якби він або хтось членів його команди прийшли, і вони сказали. От. Коли люди довірять і будемо працювати в парламенті, думаю, ми знайдемо спільне порозуміння там, для того, щоб базові ціннісні позиції і питання державної політики, які важливі для людей, відстоювати. Там не знайдемо, ну, значить, ви про це почуєте, що це абсолютно різні позиції. Чи можливо, що ми в чомусь не погодимося? Можливо. Ну, наприклад, на минулих президентських виборах у нас була принципова ціннісна відмінність. Я вважав, і про це публічно говорив і в вашій студії, що я не хочу ще 5 років фальші, корупції і мародерства. От тієї команди, яка вже пішла. Це моя була тверда позиція, яку я висловив чітко, абсолютно ясно. І я в цій частині по мародерству, по корупції критикував Петра Порошенка тоді, коли він був Порошенком. Коли він сидів на горі, коли в нього були силовики, коли він міг що завгодно робити і що він робив. Зараз я не буду критикувати, тому що, ну, як кажуть, ранений тігр, ну, хай він собі за свої 5% там десь воює і все. От. А в Слави була інша позиція. Він вважав, що прийнятно, що Порошенко був ще 5 років. А тут ми різні. Чи це те, що повинні ми очі вишкрябати до одному? Очевидно, що ні. Чи є інші питання, де ми можемо домовитися? Абсолютно є. Тому давайте краще про інше щось поговоримо. Гаразд, будемо говорити на інші про Славу Вакарчука. Анатолій Степанович, те, що Російську Федерацію повернули до Парламентської асамблеї Ради Європи, це епілог зовнішньої політики Петра Порошенка і пролог уже, так би мовити, зовнішньої політики Зеленського? Тут є дві частини. Перше – це принизлива, аморальна, деструктивна історія в самій Європі. Такого бути не повинно. Європа, на яку дуже багато наших людей орієнтуються як на перспективу, яка постійно декларує, що вона об'єднана не ринками, не грошима, не ресурсами, а цінностями, тут просто вдарила в штангу. Сама себе опустила. Вона показала, що цінності – це другорядне. Ось найперше, що було зрозуміло. І я про це європейцям кажу прямо в очі. От буквально цього тижня тут були представники парламентської асамблеї Ради Європи з різних країн, вони приїхали в Україну, запросили на зустріч, вони запрошують ті партії, які мають шанс потрапити в парламент. Перша реакція була відмовитися. Та пішли ви. А потім думаю, ні, я таке вам скажу це в очі. Я сказав їм це в очі, що це неприйнятно.
От. Тому перше – це європейська погана аморальна історія. А хронологічно, чи це проблема, яка вже впала на команду Зеленського, чи вона ще була зрозуміла при команді Порошенка, тут є повна ясність. Це рішення Європа прийняла, вона просто формалізувала його зараз, а прийняла ще при Порошенкові. І Порошенко про це знав. Більше того, його команда просила, щоб вони не оголошували його, дали йому перемогти на виборах. Він все одно не переміг, а тепер воно скинулося на Зеленського. Чи міг Зеленський це зупинити? Ні, не міг. Він міг би і повинен був би докласти більше зусиль, спілкуючись з різними депутатськими фракціями, задіявши дипломатію для того, щоб голосування, можливо, було трохи іншим. Але те, що Франція, Німеччина і інші країни на те вже, як кажуть, навострили лижі, то вже був факт, зрозумілий самому Порошенка. От, тому, ну, будемо з цим жити. Тобто... Це просто для нас розуміння того, що наші проблеми – це наші проблеми. Ми їх повинні вирішувати, ми повинні стати сильнішими, бути в єдності, в довірі. І тоді нас будуть слухати і чути. Коли ми слабкі і покладаємось на когось іншого, не можна покладатися. Бачите, покладалися, воно провалилося і все. Тобто, чи можемо говорити, що, власне кажучи, Зеленському під час візитів і до Берліну, і до Парижу не вдалося переконати ні Ангелу Меркель, ані Еммануеля Макрона в тому, що, власне кажучи, рішення треба ухвалити протилежне, ніж те, яке було ухвалено у Страсбурзі? Це не вдалося зробити Порошенку, це не вдалося зробити Зеленському. Це було абсолютно свідоме рішення цих країн. Вони його просто довели. Це мало приємно визнавати, але так діють слабкими. Ми зараз слабкі, це прикро визнавати. І зараз ті, хто дивляться і слухають канал Політеку, ну, мені так само це мало приємно визнавати. Але треба, значить, стати сильними. Не треба просити, не треба на колінах повзати, треба усвідомити свою силу. А повірте, у нас сила є. Ну от порівняйте, я не хочу нікого ображати, порівняйте, наприклад, ресурсну базу України і члена Євросоюзу Румунії, Болгарії, Литви, Словаччини, Угорщини, то не співставна. Я вже не кажу, що по площі ми найбільша країна в Європі. Ну, Росія, вона євразійська держава. По населенню, при тому, що багато виїхало, все одно ми потужніші. Бог дав стільки ресурсів. Але якщо ми, ну так сталося, давайте визнаємо, виявилися неспроможними за ці роки задіяти ці ресурси в інтересах зміцнення країни, людей, а зміцнилися тільки кілька родин олігархів, ну то в тому винна Німеччина чи Франція? Очевидно, що ні. І якщо ми легенько готові собі дорікнути, то значить ми повинні скористатися 21 липня можливістю змінити цю ситуацію. Тим більше, що президентська команда змінилася. Можна по-різному ставитися до Зеленського. Я, ясна річ, за нього не голосував. Я ну, не фан Зеленського. Я сам претендував на президентське крісло. Але я визнаю, 73% – це дуже велика підтримка. І це шанс. Тут, Степан Чудорой, а за кого ви голосували в другому турі? Не скажу. Голосування таємне. Але свою позицію я більш-менш чітко окреслив навіть в ході цієї розмови. Я не хотів і не хочу, і це правильно, ще 5 років фальшу, обмани, мародерства. До речі, ми ж пам'ятаємо, більше місяця в усіх ефірах і у вас сотрясали ці всі історії про мародерство на крові, про Свинарчуків і так далі. А де вони? Вони гуляють на свободі? У мене питання, чому вони гуляють на свободі? Це що, заіграли? Чи хтось з кимось домовився? Чи це просто імпотентно влада ніяк не візьме за жабра? Де обіцяні посадки навесні? Ви знаєте, люди не повірять у відновлення справедливості, а власне встановлення справедливості, бо її не було. Якщо не буде кілька крупних риб, заарештовано і посаджено. Щоб потім підвести риску. І далі з чистого аркуша рухатися всім в нормальній, прозорій, довірливій, чесній атмосфері. Ось що треба зробити. Якщо тільки команда Зеленського, вибори, там, коаліції і так далі, забуде, чи не захоче, чи, не дай Боже, хтось когось купить, і не притягне до відповідальності кількох ключових мародерів, щоб був приклад для всіх, тоді оці 73% обваляться так само, як і попереднього президента. Не можна цього допустити. Анатолій Степанович, в одному зі своїх інтерв'ю ви сказали, я не хочу нових облич, я хочу оновлення тюрем. От з кого конкретно ці тюрми, на вашу думку, повинні почати оновлюватися? І хто, знову ж таки, на вашу думку, повинен і бути таким придатним на роль цього оновлювача?
Ну, це метафора, але щоб було зрозуміло. В кожному жарті є доля жарту. От зараз є загальний, правильний, нормальний, природний, щирий тренд на оновлення. Так. Він є. І він і в мене є. І якщо ви подивитесь наш партійний список, там понад 160 загалом кандидатів, у нас тільки п'ятеро були в парламенті, всі решта нові люди. Але я хотів би, щоб ми не прийшли в якийсь такий простір ілюзії і очікували дива. І щоб переконати людей, які зараз слухають нашу розмову, я хочу сказати, нинішній парламент, отой нинішній, в якому зараз, їдучи до вас, я подивився, сидіть в залі аж 28 людей із понад 400. Правильно, що його розігнали, швидше їх гнати на всіх. Треба зняти з бюджетного фінансування. Не можна так. Не можна так. Якби так люди ходили на роботу. От. Так от, дивіться. Так от цей парламент, який і не працює, і який вже розпустили, і який більшість ненавидять, він із нових облич. Там вже практично 70% нові люди, яких не було раніше. І що? Це нам дало нову якість? Ні. Тому що прийшла людина нове обличчя, вона була куплена, сіла на спокусу, почала лобіювати інтереси того чи іншого олігарха і стала швидко старим мурлом. При тому, що в паспорті написано, що вона молода. Не в тому ж справа. І тому, віддаючи належне креативу, енергії, молодості, і це правильно, треба, щоб той партійний лідер, який веде список свій, він був переконаний, що це люди професійно підготовлені, компетентні, бо треба працювати, а не просто сидіти і торгувати молодим обличчям. І друге, щоб це були люди, які витримують спокусу. Бо якщо зараз по інтернету, у нас же дві політичні сили там через інтернет оголошували пошуки і так далі, буквально за тиждень, за два вони сформували собі там по 100 з лишніх людей. Я вам скажу, як ну, просто досвідчена людина, яка пройшла по життю Збройні Сили 25 років, де відповідально ставляться до людей, щоб прогнозувати дії з різних обставин. Уже зараз, формуючи список, не можна за два тижні сформувати компетентних, перевірених людей. Бо комусь на стіл покладуть 1 000 000 гривень, якого він чи вона не бачила ніколи в житті, і куплять з потрохами, і буде голосувати, як скаже який-небудь от той, хто йому заплатив. Розумієте? І тому от, я і сказав метафорично, що оновлення, цей процес повинен йти постійно. От з нинішнього парламенту, скільки вже було викрито, і навіть кіно показували, той кришує бурштин, той мільярди там вкрав, там мародерство, той десь там на кордоні контрабандою, той ще наркотики, ще чимось займається. От якщо порахувати, скільки їх вже там понавиписували, я сказав метафорично, кожного п'ятого депутата посадить і повернуть вкрадене. І тоді це буде запорукою, що почавши з чистого аркушу, створивши нормальні умови, решта і депутатів, і міністрів, всіх, включаючи журналістів, розумієте, люди будуть знати, що вже інша моральна планка, планка закону, ніхто не сховається, ніхто не відкупиться. Країна прийде через елемент очищення. Тому оновлення тюрем, воно дасть оновлення і в політиці. Людина буде відчувати, що закон, ти його ніяк не обійдеш. От зараз подивіться, ви ж теж збурені, очевидно, бо я дивлюся ваші матеріали. Там Клюєв сплив, там десь Єфремов, там Штепа, там інші повилазили. Зараз Юра Інаківський, пишуть, повернувся і так далі. Розумієте? Тобто ідуть в парламент, щоб отримати захист, отримати індульгенцію і не відповідати перед законом. Ідуть ті, які зустрічали з квітами російські танки, через яких гинули наші солдати, і цивільні, і жінки, і діти. Вони думають, що в парламенті захистяться. Вони думають, що ми таким чином уникнуть відповідальності. Вони не повинні уникнути відповідальності. І тому одним з перших рішень, а я коли був у парламенті, за це голосував, просто не було критичної маси, скасувати оту ганебну недоторканність, щоб навіть думки не було йти в парламент. Ні Клюєвим, ні Єфремовим, нікому. Ну, вже скасували в чергову реєстрацію Клюєву. Ну, добре. Клюєв – це як символ, що можна було працювати в команді Януковича. Та бандитська свора, яка довела країну, ну, фактично, до тотальної корупції, смотрящі бандити. Потім довели до того, що відбулося, втратили Крим, частину Донбасу, самі втекли, забрали з собою ті гроші.
десь там пересиділа, тепер вони знову в депутати українські йдуть. Якщо держава б зареєструвала, я тільки його перший раз зареєстрував і написав одразу. Це держава показала, що вона імпотентна, системна. Тоді давайте ще чекатіло якого-небудь зареєструють, які людей є. Розумієте, так не можна. Анатолій Степанович, от наразі в соціальних мережах люди пишуть про те, що у повітрі відчувається запах реваншу. От ви цей запах в повітрі відчуваєте? Чи є така загроза? Вона є. Чи вона високоймовірна? Я сказав би ні. Ну, подивіться, можна по-різному сприймати, сприймати рейтинги, але як би там не було, хтось дає опоблоку 40-50%. Ні? Десь там дають 10-12. Ну, нехай це і будуть. Вони не будуть визначати державну політику. Тобто немає такого, щоб зараз пропутінські сили утворили більшість в парламенті. Опозиційна платформа «За життя» друге місце. Я про неї кажу. Я ж кажу, це ж колишні регіонали опоблоку. Так. Так от скільки вони отримують там? Друге місце їм дають 10-12. Якби їм давали 40%, от тоді це була б реальна загроза. А так, ну давайте врешті-решт. Парламент – це простір, де відображаються різні настрої людей. Чи є серед наших українських громадян ті, які дотепер моляться на Путіна? Є. Їх небагато, але є. Але таки є. Чи є ті, які з радістю, там, не знаю, утворили тут федерацію, про що агітує Медведчук? І такі є. Чи є ті, хто не сприймають європейський курс? І такі є. Але я сказав, їх мало. Нехай вони будуть, це наші громадяни. Нехай краще в парламенті ті політичні сили представляють їх інтереси, нехай вони в парламенті чубляться. Це буде краще, ніж будуть люди бити одне одного на вулицях. Тому загроза є, ймовірність невисока, але якщо з президентського крісла, від нового парламенту, від нового уряду будуть іти правильні рішення, правильні дії, які спрямовані на безпеку, захист прав людей, власності, підняття добробуту, очищення в широкому плані і політики, і від корупції державної машини, і очищення повітря, води, їжі, всього нормально, то все більше і більше будуть любити Україну і триматися за Україну. Порівняно з сусідніми чи якимись іншими державами. Тобто відповідь на те, щоб переконати людей, щоб вони були в єдності, це вирішувати ті проблеми, які насправді по своїй суті однакові. І для Авдіївки чи Щастя, і для Луцька, чи Ковеля, чи Снятина, чи Рогатина, розумієте? І там немає роботи. А якщо вони є, то вони низькооплачені. І там недоступна медицина. І там дитину витягли всі соки з батьків, а нема робочого місця після завершення навчання. Ось чому, до речі, громадянська позиція наполягає, це програмна наша річ, яку ми зобов'язуємося зробити, щоб випускнику вузу було гарантовано перше робоче місце тим, хто навчається за державним замовленням. Врешті-решт, держава платить кошти. Держава замовляє ті чи інші види професій. Діти наші вчаться, навчилися і нема де працювати. Тоді або безтолкова держава, яка неправильно планує, не аналізує ринок робочої сили. Або не в ті університети направляємо. У нас же є ж університетів більше, ніж у Франції в кілька разів, а рівень їх різний. От. Тобто тут потрібні системні речі, і тоді люди будуть вдячні. Мама, яка живе десь там при фронтовій зоні і, можливо, десь там ще по-іншому дивиться на Росію, ніж дивляться на батьківщині УПА, десь там в Західній Україні. Але вона хоче так само, щоб її дитина відбулася в своєму житті, щоб вона була біля неї, а не їхала кудись в іншу державу. І щоб мама сама, якщо їй стало тяжко, вона хвора, то їй доступна медицина. І так само думає мама в Західній, в Центральній чи в Південній Україні. От вирішення проблем, які спільні, вирішення прозоро відповідальне, воно об'єднає країну швидше, ніж будь-які інформаційні там лозунги, що завгодно. Ідуть в парламент, щоб отримати захист, отримати індульгенцію і не відповідати перед законом. Десь там дають 10-12. Ну, нехай це і будуть. Бо сфера безпеки – це більша президентська сфера. Енергетика. Ми повинні максимально реалізовувати програми енергетичної ефективності. А можна я відповім нестандартно? Але нав'язуватися я не буду.
Президент – це не та посадова особа, якій треба названювати і кричати, що давайте, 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 давайте. От завдяки цим бюджетним механізмам, наприклад, ми створимо у 2020 році 900 тисяч нових високотехнологічних робочих місць. Анатолій Степанович, у засобах масової інформації дуже часто фігурує наступна конфігурація за результатами парламентських виборів. Зеленський – президент, Тимошенко – прем'єр-міністр. Вам особисто до вподоби така можлива конфігурація? Я навіть теоретично не бачу такої конфігурації. Нема сенсу обговорювати. Ну, я не бачу можливості для Юлії Володимирівни Тимошенко зараз, от в цій ситуації, при тих розкладах, які є, втретє стати головою уряду. Не бачу. А у кого є така можливість? Ну, давайте дочекаємося результатів. Але виходячи от з тих тенденцій, які зрозумілі, ну, нема такого сприйняття. Я вже говорю про те, що, не говорю про те, що, очевидно, і Зеленський не сприйме такого прем'єр-міністра. У вас особисто є амбіція стати прем'єр-міністром України? Амбіція, як мрія по життю, такої немає. Чи є внутрішня готовність, розуміння, що я зроблю цю справу, ну, точно краще, ніж нинішній, така готовність є. Якщо люди довірять, я це зроблю. І сформую команду, яка справді покаже результат. Але таке, щоб я прокидався зранку і мріяв про таку посаду, абсолютно мене немає. Для мене посада – це не якийсь такий, знаєте, рівень планки, через яку треба перестрибнути. Це напружена відповідальна робота. Уявіть себе, зараз ви прем'єр-міністр. Ви в яку сферу не кинете око, там всюди глибинні проблеми. І треба дуже швидко, розуміючи ситуацію, визначити пріоритетні проблеми, бо всім одразу ви займатися не можете. От, а з якої сфери почали би ви? Якщо ми говоримо про уряд, то це, найперше, це бюджет зараз. Викинути звідти будь-які лобістські схеми, забезпечити його реальне наповнення. Чому я про це говорю? Тому що ми рахували, причому не самі, а спільно з Українською радою бізнесу, не доходить до бюджету зараз, цього року, минулого року, від 250 до 400 мільярдів гривень, які розкрадаються просто. А це величезні гроші, які дали б можливість уряду зробити добру справу для людей і закласти стратегічну основу для розвитку. Цих грошей просто немає. Але це уряд, бо митниця – це теж уряд. Податкова структура – це теж уряд. Нацполіція – це теж уряд. Прикордонники – це теж уряд. Всі ті тендери, які проводяться – це теж уряд. Тому от наповнення бюджету, максимальна чесність, прозорість, щоб було ясно. От все, що забирається через податки чи митні збори, то воно все на столі. Це перше. Друге – визначити ці ключові пріоритети. Один з ключових зараз – це енергетика, якщо ми говоримо про уряд. Бо сфера безпеки – це більша президентська сфера. Енергетика. Ми повинні максимально реалізовувати програми енергетичної ефективності. Щоб кожне домогосподарство, кожна домівка, простими словами, споживала менше енергії. Щоб вона з вещами не виходила, не гріла вулицю, і щоб ми менше платили за воду, газ, тепло, електрику. Так само кожне підприємство. Треба провести швидко ревізію, а це теж уряд, через НАК «Нафтогаз», через інші структури, всіх наявних енергетичних ресурсів. Свердловин. Кому вони належать? Скільки вони сплачують рентних платежів? Чи вони добувають, чи вони роблять вигляд, що добувають? Подивитися, де хто там гріє руки, чи заробляє на холоді. Ну, наприклад, коли навіть транспортується газ, то від того, яка температура протягом дня, можна списати більше або менше на десятки мільйонів гривень кожного дня. Типа утруска, усушка, вивітрення. Розумієте? Дуже багато таких резервів. От енергетика в широкому плані і енергозбереження, і задіяння власних ресурсів, і допомога людям от, пом'якшити тягар тарифів – це один напрям. А другий напрям дуже важливий для всіх без виключення, від немовляти до бабусі, якій під 100 років. Це захист права власності, суд, якому довіряють. Коли те, от, що ви чи ваша родина заробила, у вас ніхто не вкраде. Чи то реєстратор, який фальшивий. Я говорю зараз про реальні абсолютно історії. Яка, наприклад, бабуся, там, вона відчуває, що скоро її вже Бог покличе, всі ми колись туди підемо, вона пише заповіт, і вона хоче, щоб квартира перейшла, допустимо, онуку чи ще комусь. Онук пішов перевірив, а квартира вже не бабусина.
бо там знайшовся якийсь продажний реєстратор, який бабуся про це не знає, уже перекинув, кілька разів перепродали на когось іншого. І так з земельними ділянками, так з заводами робиться, розумієте? Тому другий пріоритет уряду – це планка закону повинна стояти вертикально. Захистити права, свободи, власність людини там, де це залежить від уряду. Тоді повірять. Тоді люди будуть інвестувати самі свої гроші в таку економіку, де те, що ними зароблено, не пропаде в банку і буде працювати на родину. І тоді прийдуть зовнішні інвестори, які вкладуть. Нам не треба кредити, які треба віддавати. Нам треба створити умови, коли сюди бізнес прийде і буде вкладати гроші. Так, як він робить в стабільних країнах. Анатолій Степанович, а от що буде робити прем'єр-міністр Гриценко з олігархами? Олігархів не буде. Я це говорив ще на президентських виборах. Ми це слово з вами забудемо. Крупний бізнес буде. Їм буде чітко показано, в яких умовах держава готова їх сприймати. Дотримання закону, руйнація монополій, щоб не олігарх керував, а щоб всі підприємці мали можливість працювати в цій сфері. Сплачуєш податки в Україні, виробляєш продукцію, дотримуєшся норм екології, щоб твої підприємства не нищили здоров'я людей, і які працюють, і які навколо живуть. І не впливаєш на політичні рішення. Не диктуєш мені, якщо говорити про мене прем'єра, які рішення приймати, уряду чи не приймати. От і все. В таких умовах, будь ласка, працюйте. Більше того, я скажу, коли крупний бізнес буде виходити на зовнішні ринки, а у нас приблизно половина нашого валового продукту йде назовні, це від бідності людей і від того, що деяку продукцію просто не може Україна споживати, вона була націлена ще в рамках Радянського Союзу на інші країни. Так от, там держава ще буде допомагати. Не тому, що це олігархи чи крупні підприємці, а тому, що це наші виробники і це наші робочі місця. І тому посольства будуть зорієнтовані на те, щоб економічно просувати наші інтереси. Зараз подивіться, найбільші, найжорсткіші війни проводяться саме в торговій сфері. Подивіться, Трамп – Китай, Америка – Європейський Союз. Торгівельні батли. Трамп – Канада, Мексика. Тому що це реальні робочі місця. І тому треба боротися за більші квоти в Європейському Союзі, щоб наша продукція могла туди виходити. Вона зараз може виходити, але вони встановили квоти маленькі. Треба проводити жорсткі переговори, розширяти квоти, щоб ми туди виходили. Бо головне для людини – робота. Якщо в неї є робота, вона твердо стоїть на ногах. Розумієте? Тоді вона може планувати своє сьогодні, завтра, своїх дітей. Тоді родини створюються. А не жити одним днем. Тоді діти народжуються. Але якщо всі виживають, то тоді в нас і, розумієте, і родинного життя немає. І нема кому потім працювати, залишаються тільки люди старшого віку. Каждый раз, как подонки и мародеры остаются безнаказанными. Простым людям приходит недобрый вечер. Подписывайся. Анатолій Степанович, давайте поговоримо ще про президента Зеленського. От, секретар РНБО Олександр Данилюк в своєму інтерв'ю «Українській правді» сказав про те, що Зеленський як політик дуже сильно виріс за перший місяць свого президентства. Він набрався розуміння та інформації, сказав Данилюк. От, ви особисто бачите, що Зеленський як політик прогресує? Я думаю, це бачать усі. Ну, давайте об'єктивно. Чи є в Зеленському інтелект? Є. Він би не відбувся в тій своїй сфері. Чи буде він вимушено, чи з бажанням, як завгодно, вникати в ті процеси, де йому треба приймати рішення? Буде. Він того не уникне. Бо він і Верховний Головнокомандувач, і головний дипломат, і право законодавчої ініціативи. Йому доведеться вникати, заслуховувати інших. І отут і можливість, і проблема. Якщо президент Зеленський не побоїться в кадровій політиці робити ставку, спиратися на сильних людей, не друзів з Кривого Рогу чи з 95-го кварталу, а на сильних особистостей, які є в країні, які є і в Житомирі, і в Одесі, і в Харкові, і в різних регіонах, делегувати їм повноваження. Вперед працює в цій сфері. Ось тобі час. Покажи результат в таких-то рамках. От якщо він це зробить, тоді він буде швидко прогресувати. Тоді він буде слухати і бачити дії сильних людей.
І тоді в нього це піде отак, як сніжний ком. Якщо він обмежить своє спілкування тільки найближчим оточенням, яке саме не знає країни, вони знають шоу-бізнес, вони знають уподобання людей психологічні, музика, жарт і так далі, але вони не знають проблем промисловості, вони знають проблем енергетики, проблем зовнішньої дипломатії. Міжнародна шахівниця, де Україна тільки частина, до неї хочуть грати, а нам треба вистояти. Розумієте, якщо він буде робити ставку тільки на тих, хто готовий брати ЄСР і виконувати геть усе, просто слухняних, ну тоді це буде просто катастрофа. Тоді це зростання все одно буде, але не так, як треба країні. Тоді Зеленський буде відставати від потреб країни і її перспектив. Я щиро бажаю йому успіху абсолютно, при тому, що це для мене чужа людина, зараз це вже глава держави, я ж з ним не пройшов по життю. Але успіх його – це і ваш успіх, і всіх, хто дивиться політика. Якщо він провалиться, то провалюється вся країна. Ось чому потрібен успіх. От як ви оцінюєте його перше призначення? Ну, ми їх ще мало бачили. Ми поки побачили кілька глав обласних адміністрацій. Деякі в мене викликають застереження, я би таких не призначив. Наприклад? Ну, я бачу проблеми по Одесі, я бачу проблеми по Луганській області. Я бачу слабкого на Львівщині. Там є сильніші, яких би я обрав. Але ну, я шаную це право Зеленського, він має право призначати того, кого він хоче. Єдине, що я сказав би Володимиру Олександровичу, що право призначати йде в пакеті з відповідальністю за призначеного. І якщо обвалиться той чи та, то всі будуть цитувати указ президента про призначення. Навіть забудуть, що уряд там подавав якесь подання, голосував і так далі. Тобто це вже персональна відповідальність. Я не думаю, що критичні помилки, які зроблені, але я хотів би, щоб робилися висновки. Інакше все одно ці висновки будуть. Коли хтось не впорається на якійсь ділянці, доведеться приймати кадрові рішення. І тому я думаю, що буде друга хвиля призначень. Після цього, коли побачиш, що з кимось, ну, поспішили, а когось не той порадив і так далі. Це буде процес. Головне, щоб він був. Тому що людина, яка щось робить, вона може робити помилки. І у вас може не кожен ефір вийти. І щось може режисер десь там буває. Да? Але якщо ви зробили системні висновки, пішли далі, то тоді ви ростете. Як політика, тоді будь-який інший бізнес, державне управління, воно зростає. Анатолій Степанович, от скажіть, будь ласка, коли ви востаннє комунікували з Володимиром Зеленським? Це було між першим і другим туром. Після інаугурації у вас не було ані телефонних розмов, ані зустрічей? Не було. Ну, я, з свого боку, не вважаю за необхідне відбирати час. Якщо Зеленський відчує, що мої знання, досвід чи допомога когось, порада і членів команди потрібні, він знає, мій телефон набере. Чи відповім, я прийду? Відповім, я прийду. Тому що я вважаю, що це та ситуація, де кожен, хто може щось порадити, підказати, посилити спільну державну позицію, повинен це зробити. Незалежно від того, що паралельно з нами йде «Слуга народу» партія, поряд з громадянською позицією, ми тут конкуруємо. Врешті-решт, заради чого ця конкуренція? Хіба заради того, що просто більше просто голосів було в парламенті? А давайте далі подивимося. Це насправді заради того, щоб країна стала трошки іншою. От і все. І якщо Зеленський, який має право приймати зараз деякі рішення без парламенту, захоче почути пораду чи думку, значить я її виставлю. Але нав'язуватися я не буду. Президент – це не та посадова особа, якій треба названювати і кричати, що давайте, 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 давайте. Тобто він планує свій час і в нього хвилини лічені. Ну, Зеленський вам не дзвонює, я так розумію. Я від того не комплексую, я роблю свою справу. Зрозуміло. Анатолій Степановичу, а чи правильно поводив себе Володимир Зеленський у конфлікті з Павлом Клімкіним? Чи треба було виходити на прес-конференцію, чи варто було викликати Клімкіна і з ним поговорити в кабінеті, а не виносити цю всю історію на загал? Хоча сам Зеленський знову ж таки декларував відкритість. І, можливо, цю відкритість він і хотів привнести на цій прес-конференції і розповісти все суспільству, нічого не приховуючи. Ну, дивіться, я бачив різних членів уряду, в нас їх було багато. Відверто скажу, хоча він був в команді Порошенка, Клімкін не найгірший міністр. У нього є позитивні риси, буває, характер проявляє, буває, щось не вдається. Я за те, щоб не було конфліктів. Я не хочу, тому що конфлікт, коли публічно президент з міністром,
а потім ще президент звертається до прем'єр-міністра, проведіть розслідування і так далі, то слово президента, воно відгукується в багатьох столицях. І тоді з Україною, з нашою з вами державою, поєднується таке слово, як конфлікт. А я хотів би, щоб поєднувалося таке слово, як успіх, прорив, результат. І тому навіть якщо виникло якесь непорозуміння, а воно дуже часто виникає, його треба вирішувати спокійно, твердо, впевнено, краще не виходячи на прес-конференції, на публічні скандали. Оце, якщо хочете, моя порада команді і Володимира Зеленського, і тому ж Клімкіну, і так далі. Можна фейсбучить, твітить, вступати в перепалки з президентом, інколи краще пожувати і помовчати. Оце порада всім. Чи підтримуєте ви ідею команди Володимира Зеленського створити в Україні двопалатний парламент? Я не чув такої ідеї від Володимира Зеленського. Коли ви говорите про подібні заяви, то це роблять різні люди, які сидять в різних позиціях навколо. Це говорив представник президента у Верховній Раді. Добре. Це як дискусійна річ. Я хотів би, щоб була державницька етика, в тому числі в заявах чиновників. Світова практика така. Якщо ця позиція обговорена і вона представляється як від імені держави, так і говориться. Що президент Зеленський, якщо він когось уповноважив, він заявив. А якщо хтось, глава адміністрації, представник, заступник, депутат з фракції, хто завгодно, висловлює якусь позицію, то йому треба казати, це моя особиста думка. Все. Все в порядку тоді. От моя особиста думка така. Бо ще не усвідомила команда Зеленського, яка прийшла на Банкову, що до них дуже велика увага. Ну, якби Зеленський був у політиці років 20, то було б менше уваги. Ну, от умовно, що скаже там, не знаю, Бойко, Ляшко, Тимошенко чи Порошенко, людям приблизно зрозуміло. А от Зеленського ще не знають. Люди навіть не настільки звертають увагу на заяви цих політиків. І тому вони шукають, і ви як журналісти шукаєте будь-які сигнали, які дають можливість щось прояснити. І коли, наприклад, глава адміністрації Зеленського, ну тепер офісу, офіс президента, чи заступник щось говорить, він навіть від себе говорить. Багато людей сприймає, що це позиція президента. Ось чому я кажу. Що, ну, я, на його місці я би прямо дав пряму вказівку. Хлопці, дівчата, які сидите тут, на Банковій, якщо ви виходите з публічними інтерв'ю, а ми ж відкриті, то, будь ласка, якісь такі речі, які виходять за межі, якісь нові ініціативи, там якийсь референдум, там федерація, парламент, ще якісь історії, викладайте це як моя особиста думка, ваша. Все. Не прив'язуйте до позиції президента, щоб я потім через прес-службу щось спростовував, пояснював і так далі. От йому треба дати таку чітку вказівку тим, хто ще цього не зрозумів. Анатолію Степановичу, дуже багато було розмов навколо об'єднання громадянської позиції із політичною силою Міхаїла Саакашвілі, із партією Андрія Садового. Чому не вдалося піти спільно на вибори? Я не думаю, що народ прямо зранку прокидався і думав, чому ми об'єднаємося чи ні. Але запит на єднання він був. З нашого боку він був абсолютно щирий. Те, що торкається самопомочі, Андрій Іванович, він визначився давно, ну принаймні 2,5 роки так точно, коли ми почали ці перші розмови, що він піде на вибори самостійно. Він і пішов на вибори самостійно. Тобто він свою позицію витримав. Єдине, що ми з вами бачимо, що таким чином, проєкт під назвою «Самопоміч» фактично може зникнути з карти політичної. Я б, як типу опонент, міг би від того радіти, стрибати догори, я не стрибаю. Насправді шкода. Я знаю дуже багатьох людей, які вкладали в цей проєкт «Самопоміч» і бачили перспективу партії, ну, іншою, ніж вона відбувається зараз. І дехто з нами поряд стає. От. Михайло Саакашвілі, ми провели певні консультації, їх наслідком стало те, що ми підемо окремо. Це не закриті двері для співпраці. Абсолютно, ви ж знаєте, що на президентських виборах я пропонував на пост генерального прокурора Давідаса Корелідзе. Тобто ми пройшли шлях виборчої кампанії, абсолютно є розуміння. От. Якщо станеться так, що дві політичні сили, ми і рух нових сил, будемо представлені в новому парламенті, ми знайдемо порозуміння там.
двері не зачинені. Тобто це не якась така історія, яка потребує там дуже ретельного обговорення. Ми не вороги, це точно. Вас бентежить нинішні рейтинги вашої політичної сили? Абсолютно ні. Я дивлюся на реальну ситуацію такою, як вона є. Ясна річ, коли ми бачимо, хтось нам малює там 1,8 і 2, то я бачу, що то куплені опитування абсолютно. От. Я знаю, що зараз наш реальний рейтинг, от в тій ситуації літа загальної такої, знаєте, ну, якоїсь такої пасивної позиції щодо виборів, люди втомилися, десь між 4-5%. Це є реалістичний шанс. На межі проходження. Це є реалістичний шанс бути представленим в парламенті. Тому готуємося серйозно, готуємо законопроекти, ініціативи, все решта. Те, що треба, якщо вже про рейтинги, і, мабуть, на цьому вже треба і завершити цю розмову. Мене, відверто скажу, приємно здивувало те, що люди хочуть бачити нашу команду в парламенті. От, наприклад, було опитування соціального моніторингу, а вони опитали 3000 людей. Це в півтора рази більше, ніж треба, щоб мати повністю репрезентативне опитування. Вони опитали і поставили питання. Вони, це ж не ми. Ми там не замовники цього опитування, ми просто почитали оприлюднене. Вони поставили питання, кого ви хотіли б найбільше бачити в новому парламенті? От для мене це і відповідальність, і честь, і подяка. 43% найбільше з якихось своїх міркувань, довіри, чи визнання компетентності, чи ще щось, хочуть бачити мене в парламенті, відповідно, нашу команду в парламенті. От це надихає, справді, коли дивишся на рейтинги. Значить, це стимулює всю команду працювати, доносити до людей нашу позицію, відстоювати. І от зараз залишилось там 2 тижні кампанії. Будемо в цей час максимально і з людьми спілкуватися на місцях, і через пресу, через телеканали. Дякую за запрошення, за можливість справді без цензури говорити. І тим, хто може не знає, бо зараз всі думають, що все комерціалізовано, ті ефіри, коли ви запрошували, жодного разу не платив ні копійки. Тому дякую, дякую за можливість, я це визнаю у прямому ефірі зараз. За те, що є можливість без цензури сказати те, що я хочу. І от це в моєму розумінні нормальна ознака свободи слова. Головне, щоб влада ще слухала і чула, якщо про неї говорять, тоді буде повна свобода слова. Анатолію Степановичу, дякую вам за цю розмову. Дякую, що ви прийшли. Анатолій Гриценко, лідер партії «Громадянська позиція», був гостем студії «Політека онлайн». Залишайтеся разом із нами. До нових зустрічей. Дивіться «Політеку». Гарного всім настрою. Каждый раз, как подонки и мародеры остаются безнаказанными. Простым людям приходит недобрый вечер. Подписывайся.